Вовки загризли овець і собак у селах Маловисківського району. Аби убезпечити свої обійстя, люди звернулися по допомогу до мисливців. Тиждень тому у селі Лозоватка зграя вовків вночі на фермі загризла 9 овець. Серед них двоє мали от-от окотитися. Хижаки вигризли печінки й окости. Власник тварин Анатолій Михайлов побачив це над ранок, коли прийшов поратись. Каже, збитків отримав щонайменше на 20 тисяч гривень. А за 3 дні вовки побували ще й у сусідньому Дименому. Там загризли 2 собак, одну з них на прив'язі. Тамтешні мисливці двічі намагалися вполювати хижаків, втім поки марно. Я одразу не зрозумів, що це таке. Тоді дивлюся, лежить. Дивлюся, ще одна лежить. Ну тоді вже наче світить, я це зрозумів, що це, в общем, вовк. Ще одну знайшов, аж, коротше, метрів за 50 лежала там вона. Ну, тільки задавлено. А ці в загоні були, в общем, 4 ягнят задавлені і 4 овець задавлені. А одну я вже тоді вирізав. Організували мисливців, і сліди там по слідах знайшли, вроді би похожі на вовчі сліди. Але ж вже почало підніматися роса, падати, десь дійшли вони до поля з Озиминою, вже не видно було. А тоді оце ж через дня 4 на другому сусідньому селі нашому рядом, там 3 кілометри. Появилися оце собак по розривалу, то теж організували мисливців, на підмогу попросили із Малої Виски, щоб помогли, ну поки нічого не чутно.